Скажіть, як робити отмозку, якщо під нею йде труба каналізація, засипана відсівом, щоб через відсів вода не потрапляла під фундамент? Чи допоможе широка відмозка, яка іншою своєю стороною? Ну, Алекс, тут, знаєте, як, присказка: береженого Бог береже. І нічого ви з цим не зробите. Судячи з питання, атомозковочі не робили, тому. Вибрати весь гран відсів і замінити його на якийсь інший ґрунт, котрий дуже по властивостях ближче до вашого рідного ґрунту, це найкращий варіант. Ну, найкращий варіант. Звісно, що ви можете там експериментувати, класти профіліровану мембрану чи плівку, котра буде все це перекривати. Але я вам нагадаю іншу присказку. Вода місце знайде. Якщо є пустота, вона буде заповнена водою. Хочете ви цього чи ні, вона це місце знайде. Або в вигляді конденсату при перепадах температур, або пр -проміє, проміє якусь там там ну, якісь собі там ходи десь знайде, але вона туди просочиться обов'язково. Ну, так устроїв цей світ, так скажу Так що, поки відмозка не зроблена, найкращий варіант все ж таки прибрати грануців і більше таким не страдати. Я, судячи по питанням, хлопці, я так дивлюсь, що треба нам три рази на тиждень зустрічатися. а ладно є, я я. Просто зараз у нас роботи не так багато, тобто, як зазвичай, то я можу собі дозволити два рази з вами зустрічатися. Так, будуть таркатися до фундаменту парк. Е... Е... да, по, по ширині. Ну, теоретично може допомогти. Ну я ж кажу, теоретично, але все ж таки я б цього не робив. Ну, тим паче, от, е, Алікс, дивіться, ви кажете, пустити воду вздовж будинку. От, е, Я не знаю, скільки вам років. Но судячи з того, що ви пишете, ну, питаєте, я так вважаю, що вам більше 16 вже. Ну, може, трошки більше 18. Тобто, вже мінімум 18 зим, ви бачили в своєму житті. Так? В нашому кліматі страшна не зима. В нашому кліматі страшні оці кочельки температурні. Замерзло відтаяло, замерзло відтаяло. Ви поїдете десь там на лижах кататися, воно днем пригріє, підтане, вночі замерзне, потім знову підтане, і оцей басейн, який там у вас получиться, хто там ту воду буде колись вихлюпувати, розкажіть мені. І все, вода місце знайде все одно. Ну, знайде воно там місце. Ну так життя влаштоване, знайде. Тому береженого Бог береже. Або робить дрінаж, якщо ви зробили отакій, таку засипку, котра має великий фільтрації, тобто вкладіть тоді трубу дренажу. Е, якщо там з'явиться вода, вона по цій труби, трубі і в дренажну систему, в свою дренажну систему.